Сьогодні 45 градусів по Цельсію. Всім привіт, друзі. Вчора у сина купались, смотрели за дітьми. А сьогодні вже бачу вдома, веду свій пул, свій басейн, тому що жарко буде сильно. І поки людей тут мало, в школу пішли діти, в основному діти тут купалися. А тепер йду, взяв кепку, а то нос загорить. І так лицо красне. Вчора було. Так, іду сюди. Тут 5 минут ходьби, і того немає. Я бачу, там люди, одна сім'я є, пулі, ну, отам пул. Ну, одна сім'я, це хорошо. Не так багато дітей, піду займу місто, потім жінка підійде. І все буде добре. Ой, щось я знімаю. Так, вони там десь сість. Ці два дні жари. А до п'ятниці в рейс іду, там трошки вже менше буде. А тут такі є возле басейна у нас такі столики, можна сидіти собі і жарить, їсти, віддихати. Такі. А тут ото барбекюшниці. Вон там видно. Да, може жарить м'ясо. Окей. Все знайшов. Так, ну що? Тут треба зайняти, мабуть, місце. Так, ну так виглядає басейнчик. Офіс тут. Тут басейн. Зараз перетягну сюди цю лежанку, цю лежаночку. От видно її. І буду купатися. О, тому що жарковато. Всім хорошого, всього доброго. Приїхали від фермера, взяли кавунчиків хорошеньких, сладеньких. Ну а тепер можна віддихати. Не треба нікуди їхати, не як то озеро далеко. А все добре. Так, ну що, все, всім щасливо. Будьте живі, здорові. От там столики можна займати. І сидіти, віддихати з сім'єю. Все, пішов я купатися. Всього хорошого.